вечір. Це тема дня в студії Ніна Тарашевська. А тема нашого ефіру – розвиток аграрного виробництва. Плюси та мінуси для місцевих громад. Про те, як впливає розвиток агропромислового комплексу на життя нашого регіону, поговоримо з нашими сьогоднішніми гостями. У нас в студії Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич і Вознесенський міський голова Віталій Луков. Шановні мери, вітаємо вас в нашій студії. Дуже приємно вас бачити разом. Я сподіваюся, що це така добра традиція, можливо, стане, щоб мери були разом в нашій студії. Тим більше, що у нас з вами є про що поговорити. Я нагадую глядачам, що телефон прямого ефіру 47-74-72. Якщо у вас є питання, телефонуйте. Ми чекаємо на ваші дзвінки і пропозиції. Сьогодні і завтра на Миколаївщині відбувається аграрний логістичний форум «Дніпро-Дунай-Чорне море». Наші гості взяли участь в цьому заході. І спробуємо пройтись по всьому ланцюжку від вирощування аграрної продукції через її транспортування, можливо, переробку, і до експлуатування. Я пропоную проговорити про те, що від цих процесів виграють місцеві громади. Олександр Федорович, Віталій Дмитрович, будь ласка, розповідайте. Олександр Федорович, Віталій Дмитрович, хто перший? Давайте почну я як перший. Мені надали слово на нашій панелі. З Віталієм Дмитровичем ми виступали сьогодні на одній з панелей з приводу впливу на місцеві громади на розвитку аграрно-промислового сектору в Україні. Ну, насправді я виступив дуже, скажімо так, жорстко в напрямку саме портової інфраструктури, яка є частиною аграрного сектору, а в частині доставки грузу наших вантажів від місця, де вирощують, до місця призначення. Насправді, збільшення товарообігу України, експорт зернових культур та інших культур, які вирощують у нас сьогодні, і ми експортуємо і маємо кошти додаткові, як, скажімо, додаткове навантаження створюється на інфраструктуру. Саме про це я казав, про те, що місто Миколаїв, воно відчуває на собі, як і місто Вознесенськ, те, що сьогодні велика кількість вантажного транспорту проходить через місто, через центр міста, через наші мости. І сьогодні місто Миколаїв жодним чином не впливає на ці процеси і жодним чином не збагачується від цих процесів. Тобто сьогодні є порт, в який в'їжджає транспорт великовантажний, він створює навантаження на дорогу і на те, що знаходиться під дорогою. Я казав про те, що сьогодні біля 2,5 кілометрів наших колекторів самопливних каналізаційних знаходиться в зруйнованому стані, зараз ми їх ремонтуємо. І це, в тому числі, і здобутки від аграрно-промислового комплексу. Звичайно, ми кажемо про те, що аграрії, вони повинні, можуть нам Україну збагатити своїми податками, бо люди завжди, я казав про це, люди завжди їли і будуть їсти, бо їм це потрібно для того, щоб жити. Проте нам потрібно збалансувати економіку таким чином, щоб їх бізнес не впливав на наші міста і не лише руйнував нам наші міста, а і давав нам кошти на відновлення зруйнованої інфраструктури та поліпшення цієї інфраструктури, бо інакше навіщо це містам? Тому я запитав, перш ніж задавати питання, як будемо розвивати ми аграрний комплекс, треба зрозуміти, навіщо це нам. Сьогодні ми вже піднімали це питання і на асоціації міст, і на зустрічах з Кабінетом міністрів, і на зустрічі з Мінрегіонбудом. На питання, як ми можемо отримати те, що дозволить нам відновити інфраструктуру, яка руйнується внаслідок розвитку аграрного сектору. Тобто на сьогодні розвиток аграрного комплексу, він зовсім не покращує життя миколаївців, а навпаки, він пошкоджує дороги, мости і через те... Саме так. Я в першу чергу звернувся до
всі, хто був присутній, з закликом до того, щоб вести свій бізнес цивілізовано. Не перевантажувати транспорт, бо ми так не напасемося на грошей на відновлювання доріг. Ми бачимо сьогодні, що всі дороги державного значення, які проходять через місто, це мається на увазі, Проспект Героїв України, це два мости, це частина Нікольської, це частина Великої Морської, це частина Пушкінської, вони зруйновані. Тобто ми їх постійно підлатуємо, проте це дороги державного значення і ми не можемо з міста їх реконструювати. Те ж саме, я впевнений, в місті Вознесенськ, якщо ти їдеш через Вознесенськ по центральній дорозі, то вона не є їх комунальною дорогою. Тобто вони не можуть викладати гроші з бюджету, аби її ремонтувати. І складається враження про місто по цій дорозі, бо люди приїжджають в Вознесенськ, приїжджають в Миколаїв, вони думають, та що ж цих хлопців там витворяється? Тому я хотів би передати слово Віталію Дмитровичу, щоб він додав, бо в нього позиція була майже така сама, як в мене. Він лише там, він додав ще багато чого іншого, як людина, як практик з багаторічним досвідом. І насправді я хотів би подякувати вам, що ви зібрали нас з ним, бо я завжди беру з нього приклад і ставлю його до прикладу. Він, не дивлячись на те, що він не айтішник, як мене дуже часто називають, людина з айті-освітою, він зміг у себе в місті вже запустити дуже багато сервісів, які є насправді айтішними. І він для мене є, скажімо так, вчителем в деяких напрямках, беру з нього приклад. Віталій Дмитрович, тож для Миколаєва розвиток аграрно-промислового комплексу, він поки що нічого не дає. А чи дає він для Вознесенська, крім того, що він пошкоджує дороги так, як в Миколаєві? Дякую за питання. Тобто не аграрно-промисловий комплекс, а вантажів діяльності. Насправді, як Миколаїв, так і Вознесенськ історично були транспортними такими вузлами торгівлі зерном вже не один десяток, мабуть, навіть не сотню років. І ми вже бачимо, що та урожайність, яка була 100 років назад, і ця урожайність, яка зараз є, це в десятки разів більше. Крім того, ми теж розуміємо, читаємо, що урожайність зернових в краще розвинених країнах, ніж наша, майже в два рази більше, ніж в нас. І ми повинні вже цього боятися, тому що ми зараз, як міста, як інфраструктура і міст, і регіону, не справляємося з цим урожаєм, що є, хоча він далеко від ідеального. Що буде через 5-7 років, коли агротехнічна культура в Україні вирівняється до передових країн, ми тоді просто зруйнуємо все, що нам досталось. І, на жаль, останні пару десятків років майже нічого не будується. Саме тому відповідальні громади і повинні вже зараз бити на сполох і говорити: стоп, хлопці, ви виробляєте, ви заробляєте, ви експортуєте, а ми маємо проблеми. І я думаю, що, ну, на жаль, в Україні небагато таких відповідальних бізнесів, як от сьогоднішній наш спільний друг, це компанія «Нібулон», які розуміють, що рано чи пізно їх змусить чи держава, чи люди окремо змусять жити за правилами загальносвітовими. Що якщо ти заробляєш, ти повинен не своїм заробітком не псувати життя іншим. І намагаються зараз відродити річковий транспорт, річковий спосіб перевезення вантажів, який є все-таки більш гуманним, скажімо так, до тієї території, по якій це транспортування відбувається. І саме тому ми зараз повинні об'єднатися, особливо ті міста, які мають шанс змінити або перенаправити, або допомогти перенаправити транспортні потоки. Це стосується, до речі, не тільки продукції агропромислового комплексу, це взагалі стосується всієї продукції, яка йде в даному випадку на експорт через море, через миколаївські порти чи одеські порти. І ми вже зараз повинні спонукати державну владу приймати такі рішення, які б змушували бізнес бути відповідальним. Не руйнувати шляхи, не руйнувати комунікації, не створювати проблем для людей, які живуть вздовж цих транспортних потоків або товарних потоків. Таким чином, якщо ми зараз будемо мовчати, то потім вже буде пізно. І саме
зараз, вже зараз трохи пізно. Тобто а це те, що буде скоро, да, це, а в перспективі це ще більше, це катастрофа. Фактично це катастрофа. От я сьогодні спілкувався, від Миколаєва до Вознесенська жодного моста немає. Міст через Буг є в Миколаєві Варварівський, і потім поблизу Вознесенська село Прибужани, ну Вознесенськ, Прибужан, немає різниці, і це найближчий міст. І якщо, не дай Бог, щось відбудеться, а негарний досвід Італії, кращої економічно країни, сильнішої, ніж ми, показує, що це біда, що а в нас це буде, да, що це може статись, що це реальні, реальні речі, а для нашого регіону це буде фактично транспортна катастрофа. І вже зараз потрібно бити на сполох. Ми ж розуміємо, що той самий уряд чи там рівень держави, якщо ми мовчимо, то їм здається, що в нас тут ще можна потерпіти. Якщо ми будемо говорити зараз бити на сполох, то є шанс, що найближчі роки до цього повернуться. А в нас небагато цих найближчих років залишилось до того часу, поки можна ще врятувати ситуацію. А ви впевнені, що все ж таки почує держава, керівники держави, те, що турбують сьогодні і вас, як міських голів, і взагалі і тих людей, які живуть в Вознесенську, в Миколаєві? Знаєте, я коли на зустрічах з людьми буваємо, в місті, як і в сім'ї, є безліч проблем. Але вирішити одночасно неможливо. Всі. Тому вирішуємо чи в сім'ї, чи в місті ті проблеми, або за які більше говорять. Які найболючіші проблеми. Або за які більше говорять, або які дійсно вже є аварійними. Так само і в державі. В державі, крім Миколаєва, є і інші проблеми. Але якщо ми будемо мовчати, а якийсь регіон буде більш активний, це, до речі, стосується і дуже серйозно стосується і депутатів Верховної Ради від Миколаївщини, вони повинні, вони наш голос. Там і від нас, як від міських, від великих громад, ми повинні тут об'єднуватись і піднімати цей шум, показувати цю проблему і показувати можливі наслідки цієї проблеми. Настільки вони будуть вже навіть не регіональні, це будуть взагалі загальнодержавні питання. Саме тому ми були учасниками форуму, відгукнулись на запрошення Олексія Панасовича, тому що ми відчуваємо, що це дуже важливо. А в нього є навіть деякі підказки, як це можна робити, як можна послаблювати цей тиск на інфраструктуру наземну. Більш того, ми хотіли взяти не лише агропромисловий комплекс, а взагалі портову інфраструктуру, яку використовує логістично використовує агропромисловий комплекс. Але треба тут згадати і про кар'єри, які знаходяться біля Вознесенська, які везуть сюди нас пісок, щебінь і так граніт, далі. Так. Тобто граніт і таке інше, яка, знову ж таки, це впливає на наші дороги. Тому відродження річкового транспорту надасть можливість. Мені здається, там потрібно прокопати до Олександрівки ще десь 30 кілометрів поглибити. Навіть менше, да. І вже можна буде отримувати по річці цей граніт, не використовуючи дороги, і завозити в порт, а тут з порту до тих же самих ЖБІ і так далі, можна отримувати ці вантажі. Все, що стосується аграрного комплексу, ми підтримуємо. І міські голови підтримують. Просто ми кажемо про те, що, думаючи про розвиток агропромислового комплексу, треба думати і про всі його процеси, в тому числі і логістику, тобто доставку, про всі складові. Тобто це гарно, що в нас зараз розвивається агропромисловий комплекс. Це важливо, щоб держава підтримувала деякі напрямки в цьому там зниження, в тому числі і портових зборів. Ми ж ні в коєму разі не кажемо про те, що ми хочемо підвищити портові збори і за рахунок цього отримати додаткові кошти, бо ми повинні бути конкурентними. Ми просто кажемо, що ті гроші, які сьогодні виділяються, вони повинні також якось розподілятися між тими містами, в яких, через які проходить цей шовковий путь, будемо так казати. І все, що стосується, знову ж таки, цих зборів, ми дійшли до того, що сьогодні писати закони, які розподіляють ці декілька, там, їх там, біля там, цих зборів, дуже велика кількість, що просто сьогодні є організація, яка збирає ці збори, це Адміністрація морських портів України. І вона сплачує до державного бюджету дивіденди. Ці дивіденди. Але в міський бюджет? Нічого. Тобто в минулому році ці дивіденди складали 8 мільярдів гривень з усіх портів України.
Тобто, якщо ми кажемо, що у нас є якийсь ранжувальний такий метод розподілення цих коштів, будь ласка, давайте подивимось, де великі міста, в яких там де накопичення цих вантажів, і давайте між ними розподіляти. Ну, в пропорціях, як скільки відвантажили, скільки перевантажили, все в пропорціях вдали, розрахували математику. Будь ласка, і дайте нам якусь частину, щоб ми могли розвивати інфраструктуру, бо завтра ці машини просто не зможуть поїхати. Подивіться на вулицю Новозаводську, подивіться на вулицю Індустріальну. Розбиті, розбиті. Це майбутнє вулиць Миколаєва, взагалі всіх, на яких їздять вантажівки. Мій колега Федір Бондар бажає додати свій голос до ваших голосів, адже він теж побував на форумі. Давайте подивимось відеосюжет, який він зробив, і зараз приєднайтеся, виглядачі, до нього. У форумі беруть участь представники Міністерства аграрної політики України та інфраструктури, сільгосптоваровиробники, мери кількох міст півдня України. Саме в Миколаєві зібралися не випадково. Тому що на сьогоднішній день Миколаїв – це єдиний міст в Україні, у якого зберігалася отрасль судостроєння з однієї сторони. З іншої сторони, в Миколаєві є Нібулон, це крупніший оператор на зерновому ринку, український оператор конкретно. І в-третьих, якраз у нього ж єдиного в Україні присутствує річна інфраструктура. В центрі уваги була логістика – транспортування аграрної продукції до портів і терміналів. Попри те, що участь у форумі беруть представники різних гілок влади, саме до чиновників у організаторів заходу найбільше запитань. Если говорить о том, есть ли внимание к данной проблеме со стороны госорганов, да, и органов местного самоуправления, есть, конечно же. Вопрос не в том, какое внимание этому уделяют, вопрос в том, как решаются эти проблемы. А вот здесь уже, как говорят в Одессе, две большие разницы, потому что, например, органы местного самоуправления и хотели бы, но у них нет ресурса, с одной стороны, а с другой стороны, у них нет полномочий. Потому что все, что касается государственной собственности, государство должно распоряжаться. Водночас в діях державних органів організатори форуму не бачать проявів бажання вирішувати логістичні проблеми. Это в первую очередь касается, к сожалению, Министерства инфраструктуры, вот, которая просто устранилась. Вот. Ну, я бы назвал, конечно, это даже не устранением, это скорее саботажем. Ну, почему? Так надо называть вещи своими названиями. То есть сейчас идет такой полноценный саботаж всех инфраструктурных проектов в Украине со стороны Министерства инфраструктуры. Кроме бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, больше ничего нету. Ну, друзі, такий не зовсім втішний прогноз пролунав з вуст одного з організаторів цього форуму. Будь ласка, ваша думка, шановні мери. Я думаю, що не все погано, і так погано, як нам здається. В будь-якому разі нам потрібно працювати, нам потрібно давитись цих питань. Воно так, якщо ніхто не каже про проблему, вона не зникає, проте й не вирішується. Ми підняли це питання і сьогодні підтримуємо цілком ініціативи щодо розвитку річкового транспорту. Яке у нас дуже-дуже слабко. Взагалі ніяк. Тобто, взагалі якщо сьогодні ми казали про те, як розвивається транспорт в Амстердамі, в Гамбурзі, де сьогодні вже пробки на річці виникають, тому не мають можливості розходитися судна, бо все так використовується. Тимур Олександрович, це там, а ми тут. Ну, саме так. Тому треба підтримувати вітчизняних виробників, які виробляють, в тому числі і суда. Потрібно нам створювати можливість під'їзду до інфраструктури з річки.
що ми зараз намагаємося в тому числі зробити в нашому в коригуванні нашого генплану. І звичайно, що потрібно нам підіймати цю тему, про яку як тільки що казав, про виділення коштів з державного бюджету на відновлення інфраструктури. Бо знаєте, як болівар не витримає. Як то кажуть, ми можемо довго боротися і розповідати про наш розвиток агропромислового комплексу. Проте, якщо зерно не доїде в порт, то у нас буде біда. А в тому, що сьогодні містяни виходять з вимогою зробити щось з великовантажним транспортом, бо вони будуть перекривати дороги, до цього все йде. Тобто потрібно, щоб бізнес був цивілізованим. І держава повинна створювати такі правила і дивитись за їх дотриманням. Без перевантаження, з температурними режимами. Ми з боку своїх міст йдемо на зустріч, робимо все, що можливо. Проте нам би хотілося, щоб і дорожнє покриття, і те, що знаходиться під дорогою, і те, що знаходиться над дорогою, я маю на увазі там естакади і мости, вони повинні також з державного бюджету фінансуватися і створюватися інфраструктура, а не лише використовуватися гроші у вигляді дивідендів за МПУ. До речі, про мости. Варварівський міст, він знаходиться в аварійному стані. І якщо він буде закритий для проїзду, то весь натовп машин, вантажівок очікується у місті Вознесенську? Так, це дійсно це найближчий міст. Мало того, два мости. Один через річку Мертвовод, це в центрі міста, і цей міст теж вже досить давній, і він всього-навсього йде в одну полосу в одну сторону, тобто в дві полоси, і далі міст через Південний Буг, це і центральна частина міста Вознесенська, це буде досить серйозна проблема для міста і для цих двох мостів, і плюс 200 кілометрів коло для транспорту. Тобто це досить суттєвий аргумент для держави, щоб вже зараз починати щось робити, а не чекати, не планувати. Проти цифр дуже складно протирічити. Елементарний приклад. Вже скоро термінал, який збудований поблизу Вознесенська, дійде до відмітки 1 мільйон тонн вантажів по річці. Якщо поділити приблизно на 20 тонн, але це вже перевантаження транспорту, то це 50 тисяч ходок автомобілем. За 2 роки 50 тисяч ходок вантажного транспорту до Миколаєва. Уявіть, це те, що вони вже забрали від себе. А скільки ще залишилось? Тобто забрали, скажімо так, з дороги. Це те, що не було, вже забрав з дороги. Тобто це жахливі цифри. І вони вже є. І тут потрібно державі тільки стимулювати. Я підтримую Олександра Федоровича. Навіть не те, що стимулювати, а створювати чіткі межі, що за них не можна вийти. Що якщо є можливість річкою, то тільки річкою. І ніякої дороги не повинно бути. Друзі, все більше часу в ефірі немає, але я дуже вам вдячна, що і ви, Олександр Федорович, і ви, Віталій Дмитрович, знайшли час, щоб проговорити цю проблему. І ми сподіваємося, що всі разом все ж таки ми будемо почуті і щось буде вирішуватись. А у нас вже часу немає. На все добре.